Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні Міжнародний день музейного селфі. До цієї акції долучились херсонські музеї. Як проходитиме захід одному з них, нам розказала телефоном завідувачка відділу маркетингу Ліана Комарденко. Ми вже третій рік поспіль долучаємося до цієї акції. Виникла вона 2015 року завдяки американській активістці, блогеру Мар Діксон, яка започаткувала її у підтримку музеїв, бібліотек та галерей. 16 січня ми запрошуємо наших відвідувачів у наші корпуси на Театральну 5 та на Соборну 9 обрати найцікавіший, на їх думку, експонат та зробити з ним селфі. Потім обов'язково викласти із хештегами і чекати на приз від музею. Це у нас буде безкоштовне запрошення на будь-який захід, чи то дитячий, чи то для дорослої аудиторії музейний. Не звичайна екскурсія, а якийсь цікавий захід, чи майстер-клас, чи щось таке цікавеньке. І заохочувальний приз – це музейні сувеніри. У попередні роки найпопулярнішими експонатами це був скелет нашого кита Фінвала, чучело ведмедів, олень і, звичайно, кам'яні статуї і античні скульптури. У всесвітній акції «Селфі у музеї» минулого року брав участь Херсонський обласний художній музей імені Олексія Шевконенка. Кореспонденти Суспільного бачили, як все було. Робити власне фото на тлі музейних експозицій стали кілька років тому. З 2015 року багато музеїв приєдналися до цієї акції після того, як на рік раніше, у 2014-му, звичайна жителька Лондона Мар Діксон разом зі своєю донькою відвідала декілька музеїв, зробила світлини, виклала їх у соцмережі, і цей невеликий особистий проєкт переріс у всесвітню акцію, коли багато музеїв захотіли долучитися до неї і вже наступного року приєдналися. Херсонський обласний художній музей приєднався до міжнародної акції вчетверте. Найактивнішими учасниками селфі у музеї є молодь. Музейне селфі для молоді – це насамперед розвага, в якій можна проявити креативність. Для музею це ж додаткова можливість продемонструвати власні експонати та привернути увагу до них у соціальних мережах. Я, наприклад, люблю море, тому зараз спробую усім нагадати про картини Айвазовського. Зробити безплатно селфі у музеї може кожен охочий. Для цього потрібно дотриматись кількох простих правил. Потрібно робити фотографії без спалаху, тому що спалах шкодить творам мистецтва ранніх років, ранніх віків. Тобто твори олія та полотно, вони страждають від спалаху. І також не потрібно торкатися експонатів, але це правило, яке актуальне для будь-якого музею і в будь-який день, не тільки у день музейних селфі. Тобто все дуже просто. Вам потрібно просто завітати до музею і зробити кілька фото, викласти їх у соціальну мережу з всесвітнім хештегом «Museum Selfie» та з хештегом конкретного музею, до якого ви завітаєте. Яскравими, незвичними фото задоволена Євгенія Білоногова. Дуже гарні фото, дуже приємно бути тут. Ми взагалі любимо наш музей, тому я вважаю, що потрібно частіше організовувати, залучати херсонців, гостей наших до музею, показувати наші картини. І я вважаю, навіть дітей зацікавлювати чимось, якоюсь активністю. Тобто тут можуть бути діти, дорослі, молодь, всі можуть зробити селфі. Перший відкрив для себе акцію «Селфі у музеї» і Дмитро Багненко. Каже, завдяки їй дізнався чимало цікавого про музей та його експонати. Я вважаю, що це дуже корисно і цікаво, адже я не знав про те, що зараз на другому поверсі виставка українського художника Мамсікова. Я тільки-но подивився дуже цікаві картини, які по-іншому показують живопис українських художників. Я навіть зняв селфі-відео і відійшлю своїм родичам, мабуть. Покажу, що я був у музею, розкажу про те, як тут класно і який у Херсоні гарний музей. Я викладу в інтернет, тому що я хочу, щоб люди прийшли сюди і подивились. Я виложу в інтернет, тому що я хочу, щоб люди прийшли сюди і подивилися. Ольга Горельцева дякує кожному, хто зробить селфі на тлі експонатів і через соцмережі познайомить з ними інших людей. У нас є підбірка фотографій з минулих років, дуже
така різноманітна, тому наша зараз справа – це зібрати такий архів і подякувати всім, хто долучиться, всім, хто прийде до нашого музею, зробити собі світлину. Це буде приємно і нашим відвідувачам, і також музейним співробітникам, які побачать вас на фоні наших залів, на фоні наших експонатів. Оксана Страмнова, Володимир Муравицький, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. А наступні таврійські новини о 8:30. До побачення.